Сервісні центри МВС працюють у штатному режимі. На період воєнного стану держава спростила процедуру заміни посвідчення водія. Тепер медична довідка для отримання або обміну прав не потрібна. У регіональному сервісному центрі 5154 кажуть, що при собі потрібно мати лише паспорт з відміткою про місце проживання та старе посвідчення. Послуги надають з понеділка по суботу з 9 ранку до 17 години вечора. Зазначу, що на режим роботи впливають повітряні тривоги. Оскільки ми живемо і працюємо в період воєнного стану, є кілька ускладнень, які можуть виникнути. Це наявність повітряної тривоги. У випадку, коли починається повітряна тривога, ми повинні покинути територію, вивести громадян з території будівлі і надати безпечне місце. Моя колега прийшла до сервісного центру, аби отримати нове водійське посвідчення, адже термін придатності старого вже скінчився. Наталія каже, що складнощів ніяких не виникло. Все працює максимально просто і зрозуміло. Послідовність дій наступна. Отримаємо талон електронної черги та чекаємо на запрошення від адміністратора. Якщо немає ніяких заборгованостей чи порушень, оплачуємо сервісний збір та фотографуємось. Навіть з чергою отримати нове посвідчення вдалося менше, ніж за 2 години. Я здавала на права 2 года назад, и вот буквально неделю назад пришло сообщение в ДИИ о том, что их срок действия заканчивается. Поэтому я приехала сюда их восстанавливать. К сожалению, в ДИИ не работает функция онлайн переоформления прав. Процедура занимает около 2 часов. Сначала нужно взять талончик, дождаться своей электронной очереди, зайти, подписать документы. Там интересуются, есть ли у тебя нарушения. Затем нужно оплатить эти права. Это стоит сейчас 254 гривны. Потом тебя вызывают по фамилии сфотографироваться, и буквально еще немного нужно подождать, и выносят уже новенькие права. Крім того, у сервісному центрі можна скласти іспит на отримання першого водійського посвідчення, термін придатності якого 2 роки. Процедура майже не змінилась. Теоретична частина, як і раніше, складається у класі за комп'ютером. А от практична частина дещо відрізняється від звичного формату. Якщо особа закінчила навчання в іншому регіоні, вона може звернутися до будь-якого територіального сервісного центру для складання іспитів. Якщо особа склала теоретичний іспит, але не встигла скласти практичний іспит, також є певний алгоритм дій, як ми ведемо прийом таких громадян і надаємо їм транспортний засіб. На сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що ми знаходимося в період воєнного стану, прийом практичного іспиту здійснюється тільки на маршрутах. Практичного іспиту маршрути є затверджені Одеською воєнною адміністрацією. Сервісний центр МВС піклується про кожного відвідувача, аби усі мали однакові умови для отримання тієї чи іншої послуги. Василь Базовлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».